Привіт, мене звати Альона Кавка, я медіа-HR-експерт та HR-директор. Я допомагаю тобі бути успішним, реалізованим і знайти роботу мрій. І сьогодні у нас дуже цікаве запитання. Цікаве і складне. Як правило, говорять кандидати, я не знаю взагалі, що на нього відповідати. Який рівень заробітної плати ви хочете? Я не знаю. Якщо я скажу забагато, то тоді, відповідно, мене можуть не взяти на роботу. Якщо я скажу замало, можливо, мені могли б запропонувати більше. Давайте ми сьогодні з вами розберемося про те, а як потрібно відповідати. Є страх. Мені дуже подобається ця компанія, я зараз скажу багато, а вони мене не візьмуть. І що тепер робити? Або навпаки. Я міг би сказати багато, а скажу мало, а вони могли б заплатити більше. І що робити? І завжди таке запитання, скільки ви очікуєте? Ну, я не знаю. Ну, як, ви ж йдете працювати, ви шукаєте роботу? Я не знаю. А скільки ви пропонуєте? Давайте розберемось. Перше, не говоріть про заробітну плату самі. Наприклад, скажіть, будь ласка, у нас є вакансія, я пишу кандидату. Чи могли б ви бути зацікавлені? Ну, перед тим, як я відправлю резюме, скажіть, яка у вас там зарплата. Знаєте, що я відповідаю? Не відправляйте нам резюме. Це всередині себе. Звісно, я розкажу про компанію, тому що це наш бренд. Звісно, з вами гарно завершать розмову, але, скоріш за все, вас не будуть розглядати як кандидата. Тому що всім зрозуміло, що базово має бути справедлива заробітна плата, але кожен роботодавець шукає кандидата, який би хотів розвиватися, хотів би працювати в цій компанії, який буде дієвий і амбіційний. Тому не говоріть, ще раз повторюсь, про заробітну плату в першу чергу. Керівник, як правило, в кінці співбесіди або всередині співбесіди обов'язково запитає у вас, які ваші очікування. Якщо цього не сталося, завершилась співбесіда, і ви не впевнені, що буде другий етап співбесіди, відповідно, буде можливість обговорити умови, ви можете запитати, розкажіть, будь ласка, про компенсаційні умови чи умови заробітної плати, компенсаційного пакету вашої компанії. Чому це важливо? Тому що заробітна плата працівника, вона не складається лише, як правило, в більшості компаній лише з частинки заробітної плати. Є можливості, є корпоративний транспорт, тобто просто розвозка, можливо, це маршрутка до тих районів, звідки незручно їхати. Це вже економія на транспорті. Друге, може бути страхування, медичне страхування для вас, медичне страхування для ваших дітей. Насправді, це вже розповсюджена практика, більш розповсюдженіша практика у всіх регіонах України, ніж було раніше. І це, відповідно, якісь витрати на лікаря, які в своїй програмі несе страхова компанія, і компанія оплачує ці послуги. Третє, у вас може бути також гарантія щодо можливостей навчання. Тобто компанія може оплачувати вам навчання, англійську, просто професійне навчання. Наприклад, підвищення рівня, якщо ви слюсар, може бути слюсар одного розряду, відповідно, компанія оплатить вам навчання і отримання сертифікату іншого розряду. Також, окрім цього, можуть бути якісь премії, бонуси, квартальні, річні, місячні і так далі. Тобто вам потрібно отримати всю інформацію, не тільки про заробітну плату, а також повністю. Тоді ви зможете просто порахувати, а в цілому, що це важить, так, фінансово. Третє, якщо справді питання в тому, а які ваші очікування, і це не базова робота, коли потрібно зрозуміти, там, погодинна заробітна плата, і ви просто по телефону уточнили. Година вартує там таку-то ціну, не знаю, ви йдете працювати вантажником. Окей, тоді це там 200 гривень на годину, ви пішли працювали. Якщо ж ви фахівець, і вас запитують, який рівень заробітної плати ви очікуєте. Ви можете, звісно, запитати у своїх колег, який рівень заробітної плати зараз на ринку. Друге. Ви можете подивитись на сайтах роботи, сайтах пошуку роботи, про які ми з вами говорили, скільки пропонують роботодавці зараз за таку роботу. Але, звісно, такої інформації небагато. Третє, у вас є наразі ваш рівень заробітної плати, коли ви, відповідно, працювали або на минулій роботі. Нормальним вважається ріст 15-25% до тієї заробітної плати, відповідно, яка у вас є. Ну і третє, ви просто для себе маєте зрозуміти, який рівень заробітної плати є для вас прийнятним, справедливим і бажаним. І можете називати цю суму. Вам не потрібно переживати, що ви скажете, що ви хочете багато. Тому що якщо ви сподобались роботодавцю, то роботодавець запропонує вам свою вартість, свою ціну і скаже, дивіться, у нас такі умови оплати праці. Ви нам дуже сподобались, чи можемо ми з вами домовитися? І відповідно, ви тоді знайдете золоту середину. Дуже важливо також в цьому питанні один момент.
Бажано шукати роботу, поки робота у вас є. Або коли у вас є якийсь фінансовий запас, який має бути завжди. Тому що робота – це така історія, сьогодні є, завтра щось змінилося. Тому що коли ви в позиції, що у вас є робота, у вас є фінансова подушка, тоді ви більш впевненіші. І відповідно роботодавець це відчуває. Тому що коли ви в позиції, що візьміть мене, будь ласка, куди-небудь, мені потрібна робота, тоді ви можете погодитися на менший рівень заробітної плати. Але моя порада – шукайте того роботодавця, який буде цінувати ваш досвід і який запропонує вам справедливий рівень заробітної плати. З вами була я, Альона Кавка, ваш кар'єрний консультант. Наступного разу ми поговоримо про те, яким чином діяти, якщо ви не отримали пропозицію про роботу, ви пройшли співбесіду, але не розумієте, який зворотній зв'язок.